Пам'ять загиблих під Крутами вшановують сьогодні в Україні. 101 рік тому залізнична станція неподалік села Крути, що на Чернігівщині, стала центром зіткнення УНР і Червоної армії. Бій був нерівним. Кілька сотень київських студентів затримали наступ кількатисячних загонів армії Муравйова ціною власного життя. В урочистостях сьогодні взяв участь президент. Він поклав квіти до пам'ятного хреста полеглих захисників біля Аскольдової могили. Станція Крути – тільки одна з численних битв в одвічному хрестовому поході Росії проти України, написав Петро Порошенко у Фейсбук. Відважні патріоти, які захищали державу під Крутами, справжні герої, завдяки яким постала наша незалежність, зазначив президент.